Петро Порошенко анонсував суттєві зміни у своїй команді у разі перемоги на президентських виборах. Як гадаєте, що має на увазі президент? І чи це просто така заява перед виборами, яка здатна консолідувати електорати, там, дати певні додаткові електоральні бали нинішньому президентові? Ну, дивіться, в нього дійсно ті скандали, які були довкола там Свинарчука, скандал довкола Кононенко останні, які базуються на власне журналістських розслідувань, вони безумовно формують запит на деяких нових представників команді. Ви бачили, що оперативна адміністрація організувала зустріч з громадськими активістами, да? Але в цілому, ну, ми ж розуміємо, що якби ця робота була налагоджена, то відповідно вона відбувалася протягом 5 років. А зараз це, ну, скоріше такий хід розширити власне свій електорат на виборців Тимошенко, Ляшко, Смешка і інших, і Бойка, да, і інших, хто не бачить якби Зеленського як образ, да, і хто ну, схильний проголосувати за поганого, але зрозумілого Петра Олексійовича. Я думаю, що йому ще потрібно дуже зробити акцент на представників в регіонах, тому що, знову ж таки, надалі на парламентські вибори ці люди будуть його представляти, і це якраз непоганий хід може бути, ну, от, припустимо, поборотися з, ну, там, корупцією в Києві, да, в тому числі зі своїма, да, з своєї політичної партії. Да. Ну, це теж буде симулякром, але, можливо, декілька відсотків технологічно, знову ж таки, додасть.